тяжка гра була, гарний суперник. Сьогодні, на мою думку, багато програли боротьби. І мені так здалося, що наш суперник сьогодні був свіжіший. Думаю, на цьому тижні розберемо нашу гру, проаналізуємо наші помилки і будемо рухатись далі, у нас немає іншого виходу. Вони нас непогано розібрали, але все одно ми багато боротьби сьогодні програли. А знаєте, коли програєш боротьбу, то тяжко виграти матчі. Почали, на мою думку, дуже непогано, створили декілька моментів, але десь не змогли вирішити долю епізоду. І, як завжди, знаєте, правило футболу: не забуваєш ти, забуває тобі. І швидкі два м'ячі пропустили, і все, і гра для нас закінчилася. Десь не вистачило сил, Чорноморець у нас багато відібрав енергії, вони грали один в один, і це такий затратний енергії футбол. Тому десь, напевно, погано трохи відновились, і тепер будемо вже знову готуватися до Одеси, і тепер треба виправитись перед нашими вболівальниками і віддати всі зусилля. Хочу привітати команду «Рух». Сьогодні вони виграли поділу, але я вважаю, що другий гол, коли ми пропускали, там пенальті не було. Якщо я дивився в роздягальні цей момент, я вважаю, що таке неможливо ставити, коли ще на грі є ВАР. Але хочу привітати ще раз команду «Рух», вони заслуговують цього на сьогодні. Перед цією грою ми розмовляли з хлопцями, що треба вийти та показати гарну гру, при тому, що ми граємо вдома. Та була можливість зайняти перше місце сьогодні, але, на жаль. Зараз нічого не можу сказати, тому що краще вже проаналізувати та подивитися гру і потім вже прийти до чогось. Але будемо готуватись на Чорноморець, тому що, по-перше, ми програли їм на кубок. Треба повернути, як кажуть, свій ритм та продовжувати далі вигравати. Емоції, звичайно, негативні, тому що я вважаю, що ми самі винні в цьому. Забили м'яч, треба було ще додавати. На початку другого тайму можна було забивати, в принципі, закривати гру. Ми не забили свої моменти, тому десь переламали нас і забили 1-2, потім вже третій, потім вже тяжко було. Там контратака, де пенальті, я не знаю, був чи не був, це не наше. Щось дивитись, нам треба на свою гру дивитись, треба додавати і в таких матчах не відпускати вже перемогу. Можливо, так, є якась сталося, бо через 2 на 3 грали, тому може трохи так не в'їхали в гру, трохи тяжко було, але я вважаю, що все одно треба вигравати такі матчі. Рух, як і всі команди перед кожною грою вивчають один одного, тому я вважаю, що десь моменти, які у нас були найголовніші, вони трохи нас перекривали. Це футбол, ми граємо, виграємо і програємо, тому тільки після таких матчів треба становитися сильнішими і наступний матч тільки вигравати.